Хочеш відчути себе героєм трилера? Тоді тобі сюди. Хімія, фізика, оптичні ілюзії – це не нудні сторінки підручників. Це наявне зображення цікавих та захоплюючих можливостей наук. Тобі цікаво, чи можеш ти створити електрику? Перевір це в цьому музеї! У нас є дві трубки, які під невеличким кутом у нас нахилені ось в цю сторону. Коли ми беремо ось такий звичайний половичок і його відпускаємо, він просто поступово починає у нас їхати донизу. Але при цьому він піднімається догори. І навіть якщо ми їх поставимо в звичайному положенні, вони починають рухати. До цього я навчався в нашому Хмельницькому національному університеті на факультеті інженерної механіки. І от, власне, буквально декілька тижнів тому я здав диплом. І, так би мовити, я пішов по спеціальності вчити людей любити фізику, любити механіку, любити хімію. І вперше, коли я потрапив в цей музей, чесно кажучи, був просто шокований. Мені дуже сподобалось. І при тому, що тут ще була тільки невеличка частина цього всього, що ми бачимо зараз. І дуже позитивне враження справили і сам музей, і команда, яка тут зібралася. Дуже приємно працювати. Насправді ми кожен день приходимо ніби з дому і ще раз додому. Два звичайних магніти, але між ними можна вибудовувати міст. Тому що всі ми знаємо, що метал у нас притягується до магнітів. За рахунок чого ми можемо вибудовувати і магнітний міст, і будь-які цікаві для нас фігури. А зараз ми дізнаємося про створення музею Евріка. Як виникла ідея створити цей музей? Подібних музеїв дуже багато вже є в різних містах і України, і за кордоном. Ми хотіли, щоб і наші дітки мали подібну можливість поєднати науку і розвагу і навчання. На жаль, в наших школах дуже маленька матеріальна база, матеріально-прикладна, а в нас це все можна спробувати на власну руч, перевірити той чи інший закон фізики. А хто вам допомагав у реалізації цієї ідеї? Основною моєю підтримкою була моя сім'я. Вони були нашими реалізаторами, спонсорами і основною підтримкою. Які труднощі виникли під час реалізації? Труднощів було досить багато, тому що виникли проблеми з майстрами. Все одно таке індивідуальна робота, тому дійсно було важко це все відтворити, але в нас все вдалося. Який переважно вік ваших відвідувачів? Починаючи з 4 років, вік не обмежений, може бути і до 99 років, тому що в нас цікаво і дорослим, і малим. Навіть я скажу так, дорослим навіть цікавіше, певно, тому що вони вже розуміють більше ці закони, і їм цікавіше і спробувати себе і малювати в дзеркалі, дивитись у дзеркало, і навіть саме такий простий речах Архімеда, все одно їм це цікаво, по емоціям видно, що люди, хоч вони це знають, але спробувати це їм також дуже цікаво на власноруч, тому цікаво всім.
Які експонати найбільше подобаються відвідувачам? Насправді у нас і дорослі, і малі знаходять кожен для себе щось цікаве, але можна з впевненістю сказати, що дзеркальна кімната, кімната з лазерами та моделювання на піску у нас просто фурор проводить і на дорослих, і на дітей. І часто туди аж черги налаштовуються такі, що довго треба почекати, аби туди потрапити. Які курйозні ситуації були під час екскурсій з відвідувачами? Часто трапляється таке, що до нас приходять школи, і інколи учні залишаються в дзеркальній кімнаті суто для того, щоб полежати, послухати якусь музику, і ми там вводимо якісь наступні екскурсії і бачимо, що не так просто туди потрапити, там не просто лежать і релаксують. Часто трапляється таке, що ми коли розказуємо для відвідувачів про рекорди, які в нас встановлені в музеї, то вони залишаються на годинку-другу суто для того, аби побити ці рекорди. Наприклад, тест на дотик у нас проходять, буває, по двоє, по троє цілими класами, суто для того, аби поставити новий рекорд. Діючий рекорд – 59 дотиків за 30 секунд. Часто курйози трапляються і з нами. Ми до кінця дня, коли ходимо біля наших експонатів там з електропровідністю і так далі, буває таке, що увечері в прямому сенсі між нами проскакує іскра, що ми можемо один одного вдарити невеличким струмом. А тут ти можеш визначити гучність свого голосу. Величезний калейдоскоп. Вау! Знаєш, як робили мультфільми у 19 столітті? Ось так! Також ти можеш навчитись писати у дзеркальному відображенні, як Леонардо да Вінчі. У цій трубі звук поширюється зі швидкістю 340 метрів за секунду. Тут ти можеш подивитись, як робиться мертва петля. А це дзеркальна кімната. Подібна є лише у Японії. Які враження після екскурсії у ваших відвідувачів? Враження у всіх неймовірні. Діти, навіть у нас був такий випадок, коли хлопчик прийшов на день народження сюди у нас в гості, і коли його запитали, як біє музей, він каже: ви знаєте, коли я йшов, він сказав, що ми йдемо в музей, я каже, я так розстроївся, я такий, каже, був розчарований, а каже, я тепер розумію, що це найкращий музей в світі. Які проекти ви ще хочете реалізувати? Ми ще дуже багато всього плануємо. Ще дуже буде в нас 3D-принтер і мікроскоп, де можна буде в збільшеному вигляді подивитися. І дуже багато пов'язано з водою експонатів. Тобто ще в нас є куди рости. І зеркальна кімната в нас буде дуже цікава. Ми будемо її оновлювати до весни. В нас буде свято весни відображено у ній. Тобто кожного разу в нас будуть різні цікаві інсталяції. Тобто ми ще будемо розвиватися, і в нас буде дуже цікаво. Тут є безліч цікавинок, величезні бульбашки, магнітні мости, електричні заряди. Тому поспішай відвідати музей Евріка. До зустрічі, друзі!